У Нетішині декілька днів поспіль фіксують випадки отруєння собак. Волонтери міста заявляють, що від отруєння потерпають як бездомні тварини, так і домашні. Альтернативне телебачення Нетішина повідомляє, офіційно першим постраждалим собакою став домашній Джек Рассел Тер'єр. Журналісти поспілкувалися з ветеринаром та власницею отруєного собаки. У понеділок позвонили десь пів десятої години господар, що собачка неадекватна, собачка бігає, собачки слинотечі виділяється. І собачка якась стала, ну, взагалі неадекватна. Її привезено, на жаль, її вже не врятували, вона вже була мертва. Ми прийшли з прогулянки, собака на вулиці підібрала. Йшла додому, через годину в неї почалися конвульсії, піна з рота, вона під себе ходила. Ми гуляємо завжди в визначених місцях, навколо каналу, і собака підібрала біля моста. Того ж дня до ветлікарні було доставлено ще три собаки зі схожими симптомами. Зоозахисники із такою проблемою звернулись до міського голови. Він це питання пообіцяв обов'язково вирішити. Обов'язково будемо роз'яснення робити щодо непропустимості таких речей. Далі ми з вами говорили, робимо, скажімо, те, що ми меморандум почали, вже є певні задумки, ми його розпишемо таким чином, щоб, скажімо, зробити гуманним способом, регулювати чисельність собак, стимулювати те, щоб люди брали їх по домівках, а не гуляли вони по дворах. І так само цей притулок, який ми почали робити. Волонтери та власники собак переживають за долю своїх улюбленців, адже отрута була розкидана саме у місцях для вигулу тварин. Більше того, люди кажуть, що і будь-яка маленька дитина може підібрати отруту та нашкодити собі. Тому під час зустрічі зоозахисників, правоохоронців та власників собак у кабінеті міського голови вирішили облаштувати територію для вигулу тварин та місця годівлі безпритульних собак. А над облаштуванням притулку вже працюють наповно. Загалом з початку червня від отруєння офіційно постраждало 8 тварин, 6 з них загинули. Четверо домашніх та двоє безпритульних. Наразі зооспільнота Нетішина шукає будь-яку інформацію щодо особи, яка могла влаштувати масове отруєння тварин, і закликає уважно стежити за своїми улюбленцями. Коли ви бачите, тварина стає неадекватна, тварина вона втрачає свідомість, вона падає, вона біжить, і треба зразу швидко ввести вітамін В6 в дуже великих дозах. Це можна від 20 до 80 мл ввести внутрімезево, куди хто може. Можна пішкіром, можна внутрішньо. Старатися ввести, це треба все негайно виконувати. Вітаміни ввели і зразу в лікарню. Вікторія Земба, головні новини Хмельниччини.